судячи по засмазі, ви провели гарну відпустку у Майамі. І ви переїхали не так давно у нову квартиру. Закінчили ремонт, і зараз у Майамі у вас нові розкішні апартаменти. Я в своїй житті повидала багато різного розкошного. Ні, це в дуже хорошій такої європейської традиції зроблена небольша квартира. Нам вона дуже подобається, тому що вона на океані, і вона знаходиться дуже, от прямо на окраїні, і, в общем, до нас ніхто не добирається практично, крім Кличко, тому що живемо ми в одному домі. З Володимиром чи з Віталієм? По-моєму, з Віталієм. От вони ж удвоє з Ларца, поэтому... Віталій більший, він політик, Володимир менший, і він поки що боксер. Ми бачимо всього одного, поэтому сравнити нам не ще. Його дружина Наталя чи маленька акторка з Америки? Понять, я не настільки любопитна, извините.